якраз тільки покажу. Гарних закладів, які вже відкриті. А тут в день все заставлено столиками, ні приїхати, ні прийти. Зараз прикольно так. Загалом кожен свій ранок я розпочинаю з ранкової пробіжки. Біжу я близько години в сусіднє містечко Гольжуан та повертаюся назад. По дорозі зустрічаю неймовірну кількість спортсменів, що мені дуже імпонує, дуже мене мотивує. І розумію, яке вдале місце все-таки для життя ми обрали, тому що тут неможливо дозволити собі бути розслабленим повністю. Біжала 3 кілометри, зараз буду вертатися назад. О, не сподіваюся мене чути, бо я в цих наушниках, вони можуть тріщати. Ну і все, біжу назад. Нещодавно тут була в мене фотосесія з приємною дівчиною з України, фотографом. І вона зробила гарні кадри мені біля цих кактусів. Насправді, кожен раз, коли я раніше бігала ще зимою, повз них постійно робила запис фото чи відео. Дуже класні. Непривички, така червона. Ого. Ну, це перше. Початок завжди важкий, або суперлегкий. І на наступний день ти просто вмираєш. Мені було важко бігти, тому що я часто зупинялася, хотіла зняти гарні відео, подивитися, хто чим займається. Люди вже на пляжах намагаються щось там позагорати, але бачу, що холодно. Мабуть, буде дощ навіть. Все-таки пляжу не буде. Боже, яке приємне відчуття, що ти хоч щось зробив вже зарано корисне. Так, неділя, раночок. І раночок вже 2 години дня. Ми тільки збираємося вийти з дому. Так, треба дивитися камеру не сюди, а сюди, тому що я ще так не звикла знову ж таки знімати себе на цей айфон. Коротше, тільки що було прибрано вдома. Дитина знову зробила свою дію. Мімі, ти чого повзаєш? Доця, ти маленький котик? Ідемо гуляти на двір? Взагалі, планувала я вийти до того, як дитина ляже спати, проте вона в мене не спить в колисці, вона в мене не спить в візочку, вона в мене не спить на руках, вона спить тільки в ліжку, нашому великому ліжку, я її можу тільки там нормально лежити, і там вона може поспати своїх 2-3 години. На вулиці вона ніколи не спить, і це я не знаю, як так сталося. Мабуть, тільки до року вона спала гарно на дворі, і взагалі в візочку, будь-де, вона, я могла її заколихати на руках, перекласти, спокійно 2 години я могла гуляти з нею. А зараз вона відмовляється, ні в яку, викручується кричить криком, мені простіше її просто вже підняти, розбудити, чим ще намагатися вкласти. Прогулянка і денний сон у нас завжди несумісні, тільки вдома вона спить. Так, ми вже виходимо. Look of the day. Боже, знаєте, я коли жила в Італії, там не було куди виходити гуляти. Я думала, якщо я звідти уїду, переїду в якесь місто інше, де будуть люди, я буду кожен день ходити гарно і нарядно. В принципі, тут так і виходить, але на дитячих майданчиках не сильно люблять гарних мам. Інші мами. Так от якось ні з ким ще не познайомилась нормально, щоб дружити. Це, типу, я сама собі не сильно комплімент напросилась. Може, я і не гарна дуже мама, але стараюся хоча б якось виглядати. Дорога на майданчик, де я гуляю з дитиною. Дуже гарно завжди тут така локація. Хочеться кожен раз, коли сюди підходжу, знімати на відео. Антін. Ось там. За пальмами. Там старе місто починається. Я як якась бабулька хожу і все квіти фоткаю. Коротше, на фоні в мене дуже класні тучі. Я б, якби не дитина, я б з задоволенням б гуляла під дощем.
і навіть би не ховалася, просто б насолоджувалася теплим літнім дощиком. Боже, вже літо, вже можна сказати теплим літнім дощиком. Просто подивіться на море на фоні мене, воно реально зеленого такого гарного кольору. Це в мене на голові. Здається, це якісь Мальдіви. Приїхали в Антіб, приплили. Красота. А так і приходять мої дні. У Франції нічого зі дня в день не міняється. В день ходимо на прогулянку до обіду на майданчику. Зараз після обіду буду намагатися виходити на море. Взагалі, життя з дитиною – це зовсім інше життя, ніж коли ми раніше з чоловіком моїм приїжджали літом з друзями в Антіб відпочивати. Були інші пляжі, були інші інтереси. Зараз просто Мішель керує всім моїм життям. Від слова «просто всім моїм життям». І не любить вона засмагати, не любить вона довго бути на пляжі. Ми навіть брали лежак, і ми там побули всього годинку, мабуть, цілий день заплатила і пішли, того, що їй там нудно. Є воно мамське життя, але мусить воно тут бути, того, що я вже 2 роки скоро, офіційно мама. Це наш майданчик, на який ми ходимо кожного дня майже гуляти. Мішель сьогодні не спить. Це майданчик, а дивіться, яке класне море зразу. Це одна мрія. Тут бігати, гуляти. Моя маленька принчипеса йде. Ляльки не любить, м'яч возить, тільки м'яч. Мішель, ти куди їдеш? Так от, до чого є ось майданчик, безкоштовний туалет є і море. Боже, я просто закохана в море назавжди. Жити, звичайно, це одне, але інша любов жити в курортному місці не така гарна, як до моря. Але воно неймовірне, особливо кожного дня, коли виходиш і бачиш ці різні кольори. Розумієш, скільки це круто тут бути. Ну і ось нарешті ми дісталися вже одної з найвідоміших набережних Побережжя. Це набережна Аміраль де Грас. Вона нещодавно закінчила вже своє будівництво, можна так сказати. Відновлювали пішохідну зону для відвідувачів. Місце дуже відоме, тому що візуально воно з'єднує старе місто з новим. Ми живемо в Жуан-Люпін, це район Антібу. Є ось дорога, яка веде в старе місто, саме ця набережна. І наша прогулянка ніколи не виглядає якось інакше. Завжди Мішель іде, куди вона хоче, прямує, в яку сторону їй більше подобається. Зупинити цю дитину неможливо. Візочок свій вона не признає. В нас є 3 різних, і не в одній вона не їздить. Давайте декілька слів ще розкажу про сам цей променад набережної Аміраль де Грас. Сама нещодавно дізналася, що це дуже історичне місце. Проходить він вздовж міських стін, побудованих ще в 1603 році. І з 17 століття вони залишаються недоторканими. Прогулянка дуже цікава для кожного відвідувача, тому що, по-перше, з дітьми тут безпечно, не їздять ніякі крейзі самокати, автомобілі, взагалі спокійно можна гуляти з дитинкою, спостерігати прекрасну французьку архітектуру. Також тут є дуже відоме місце музей Пікассо, який я теж вам раджу завітати, якщо ви все-таки дійдете до цієї набережної, тому що дуже легендарне відоме місце, яке приваблює дуже багато туристів. Ось це ми проходимо мимо таких будиночків, тут це все можна орендувати собі на літо, на добу, на місяць. Це все, здається, для туристів. Так.
такий гарний зробили промінат. Тут є кафешечка, яку ми завжди дивимось з бажанням сісти і випити прохолодний напій. І проходимо гордо повз, тому що у принцеси завжди свої плани на наші бажання, наші прогулянки. Боже, класно. Ніколи не ходила в морі на лодці. Цього літа, сподіваюся, що ця мрія моя здійсниться. Ми відкриємо для себе щось нове. Тут, живучи тут, неможливо просто не хотіти взяти собі в оренду щось поплавати. Так, а на цьому пляжі ми молоді роки, дуже молоді роки, змагали, відпочивали, кожне літо їздили 2000 кілометрів, щоб опинитись тут. Так, тут промінат ресторанів. Дитина, як завжди, на руці сидить, не хоче коляску. Оп! Куди бігти хочеш? Мішель, в ту сторону. Ідемо туди. Мама біжить. Показую вам атмосферу Антибу і біжу за тобою, доця. Зараз ми в самому центрі подій старого міста Антіб. Тут є безліч класних ресторанчиків, магазинів, сувенірних лавок. Ну, взагалі все про відпочинок, як в звичайному курортному містечку. Багато людей гуляє, автомобілі не їздять. Ну що ви думаєте, ми все-таки опинились на цьому пляжі? Бо ця дівчина не захотіла спати, як я її не намагалася вкласти на ручках. Вона проснулась, ми прийшли на пляж. Я сподівалася, що на пляжі я її вкладу. Але вона побачила, що тут біжуха і не захотіла більше спати. Отак, от тепер сидимо, буде в нас пікнік. До речі, шляпа, звісно, не моя. Була б погано. Ой. Та і так, щоб не стирили. Мамі! Що там? Маму? Маму! Маму! І от Мішель заснула і вже проспала до пізнього вечора на пляжі. У мене був час насолодитися цією неймовірною пляжною французькою атмосферою. Тому що хочеться так відмітити, що тільки у Франції я бачила, що люди приходять на пляж не тільки позасмагати та отримати цей вітамін Д, а просто відпочити. Багато сімей прямо з роботи йдуть на пляж в костюмах, з дітками забирають їх, мабуть, десь з гуртків, з садочків, беруть вино, беруть їжу з собою і просто насолоджуються часом разом під захід сонця. Всім дуже дякую за перегляд, дякую за вашу увагу, за лайки, за коментарі і до нових зустрічей!